Сьогодні ми продовжуємо тему моделювання техніки. Беремо загальне середовище, обираємо зайві елементи, додаємо, вмикаємо інструментарій, які буду демонструвати гарячі клавіші, які будуть натискатись під час моделювання. Ось, шифти, додаємо куб, з якого і будемо щось там починати моделювати. Сьогодні ми змоделюємо модель вантажівки. Тобто, якщо ви подивитесь на розміри елементу, так, 5, ну, я думаю, що це гаразд. Робимо масштаб до одиниці. І далі переходимо до того, що одразу надамо автомірера. Нам цей модифікатор вже відомий. Ось таким чином він у нас додається до панельки модифікаторів. Переходимо до режиму моделювання. Після того, як ми автомірер додали, ми можемо вільно якось там моделювати одну сторону нашого об'єкта, і вона буде так само дзеркально відмальовуватись у іншому. Отже, розробимо кабіну водія, скористаємось Ctrl-R, беремо два сегмента, поділимо ці елементи, наприклад, на щось на кшталт навпіла. Ну, далі ми трошки все це будемо змінювати. Зробимо першу частку дещо більшої. Беремо всі ці три поверхні та трошечки проробимо ось таку конструкцію. Видавлюємо та ще раз трошки видавимо. Ось таким чином. Перейдемо до режиму ребер, та це ребро трошки ось так проробимо. Що нам потрібно буде зробити? Ось ця зона буде використовуватись для того, щоб ми розробили крило нашої автівки. Тобто ми з вами обираємо з шифтом 2 цих елемента і використовуємо команду I insert для того, щоб відтворити ось таку загальну геометрію. Далі ми скористаємось командою видавлювання уздовж нормалі для того, щоб зробити ось таку виїмку. Наприклад, так, навіщо мені саме така виїмка? Можливо, що і не потрібна ця виїмка. А, нам ще потрібно буде додати додаткову геометрію. Я трохи поспішив. Ось тут навпіл поділимо командою Ctrl-Резак цю геометрію, а далі скористаємось іншою командою. Наприклад, ми з вами зробимо, як і у попередньому нашому прикладі, виділимо, так, пробачте, усе це, а ось ці елементи у нас зайві. І ми, так, знов я чомусь обрав не режим полігонів. Видавимо просто цю геометрію для майбутнього нашого крила. Щось на кшталт ось такого. Далі ми трошки попрацюємо у режимі ребер для того, щоб тут надати більш фігурної геометрії. Ось таким чином ми можемо тут цю геометрію споплюжувати. Щоб геометрія була трохи
Більш цікавою ми зробимо наступне. Ось тут трошки ми це зменшимо. Контрол різаком поділимо цю геометрію нібито навпіл. Далі скористаємось масштабуванням за вісю Z для того, щоб цю геометрію ми мали змогу вирівняти та трошечки нижче її встановити. Ось таким чином. Ну, а далі беремо ось ці ребра та утворимо форму, що буде нагадувати щось на кшталт ось такої. А далі трошки ми з вами перепрацюємо з формою кабіни. Яким чином? Ну, наприклад, беремо ось ці два елемента, трошечки їх наперед витягнемо, та ось ці два елемента теж трошечки наперед витягнемо. Так, що мені потрібно буде тут відтворити після цих маніпуляцій? А, я, мабуть, це зроблю трохи нижче, навпаки, ось таким чином цю кабіну розроблю. Спробуємо контрол різаком навпіл приблизно поділити ось цю геометрію ось таким чином, отримуючи петлю замкнену. І в рамках цієї замкненої петлі спробуємо доробити трошки геометрію. Переходимо до режиму полігончиків, обираємо ось ці полігончики, скористаємось командою трошки видавлювання ось таким чином. Далі я перейду до режиму праці з ребрами, оберу ці два ребра та трошечки їх посуну для отримання більш цікавої форми. Так, ми тут це трошечки покригуємо. Передня частина. Кабіни. Зробимо ось таким чином. Так, у режимі ребер ось ці ребра трошки посунемо донизу. Так, переходимо до режиму праці з полігончиків та трошки видавимо ось таку геометрію. Та скористаємось режимом ребер для того, щоб її трошки подрихтувати, скажімо так. Що ми будемо робити далі? Далі можна уточнити форму для крил, наприклад. Як це ми можемо зробити? Alt Z. Ні, не будемо використовувати, мабуть, Alt Z. Спробуємо вручну. Спробуємо вручну трошки відтворити. Більш однакову форму для цих елементів. А вже ж це можливо робити за допомогою інструменту масштабування за вісю Y. Да? Ось таким чином. Щоб це було
більш пропорційніше. Так, беремо зажатим шрифтом ось ці сегменти та посунемо ось таким чином. Далі ми з вами трошки відтворимо щось на кшталт бамперу. Я зроблю дублікат командою Shift-D та командою Extrude уздовж нормалій, витягну цей елемент та витягну трошки і тут ось такий елемент. Навіщо я його відокремив? Щоб при натисканні на кнопку L ми мали змогу з вами обирати лінковані або зв'язані об'єкти та з ними окремо працювати або їх окремо в майбутньому, наприклад, текстурувати. Так, тут трошки ми попрацюємо над зміненням геометрії та додамо ще щось на кшталт якогось переднього радіатора. Обираємо цей елемент, дублюємо, витягуємо екструдом. Стоп. Я цей елемент зроблю трохи меншим. Так, чомусь він в мене не відокремився. Так. Відокремили цей елемент. І далі вже можемо надавати потрібного масштабу. Або потрібної форми. Я беру ось ці елементи та трішечки ось таким чином це тут споплюжу. Так, нібито щось на кшталт ось такого. А далі нам дійсно будуть потрібні якісь фари. Ми оберемо цей полігон. Shift-D продублювали. Проекструдували. Ctrl-L. Обрали цей елемент. Та ми його встановимо десь тут. Трошечки це розгорнемо ось таким чином. За потреби це можна буде зменшити, то занадто велика фара у нас була би в наявності. Так, нібито все гаразд. Далі ми будемо розробляти форму кабіни водія. Примикаємось до режиму керування ребер, обираємо ці елементи, полігони, команда Insert, натискаємо B на клавіатурі, ось щось на кшталт ось такого. Так, але тут стоп. Цю геометрію перед цим потрібно було, мабуть, трошки ось так посунути, а вже потім відтворювати цю раму. Ну, я думаю, що щось на кшталт ось такого. Так, відтворили.
коригувати. Далі. Я зроблю прозорість Alt-Z, натиснувши брусі точки та трошки протягну цю геометрію, бо мені тут здалося, що не вистачає місця. Робимо Insert отвір. Рамку та видавлюємо геометрію для майбутнього скла. Ну, приблизно щось на кшталт ось такого. Рухаємось далі. Мабуть, тут ми беремо. А що в мене? Периметр не обирається. О, обрали. Периметр трошки посунемо. Стоп. Так, щось я зайве. Тут. Щось я зайве. Тут отримав. Цим периметром. Shift-G. Капланар. Так, приблизно ось так. Нічого нібито зайвого не споплюжив. А навіщо Shift-G? Для того, щоб пришвидшити обраття. Існує допоміжний інструментарій, який обирає або сполучені, або капланарні, або нормальні полігони. А це пришвидшує прооперацію. Так, що ми тут будемо відтворювати, трошки в цю зону витягнемо конструкцію і ну, з кабіною трохи припинемо, доробимо наступне, зробимо для нашої автівки трохи колес. Переходимо до ось цієї точки. Встановимо туди Origin курсор до сітки, да? Ні. Вибрання до курсора, курсор до активного. Ось таким чином. Так, курсор ми туди встановили. Далі ми скористаємось циліндром. Так, трошки його посунемо. Зробимо цей циліндр менший. Прогорнемо за вісю. Стоп, Ctrl-L. За вісю на 90 градусів. Перейдемо до фронтальної зони. І спробуємо трошки помасштабувати. Приблизно ось таким чином. Так. YX, ось ми масштаби, ну, з масштабом можливо завжди попрацювати, а товщини для колес можемо і власноруч обрати так, як вважаємо за доцільне. Ctrl-L обираємо, зажатою клавішою Alt перемикаємось до плоских ортогональних виглядів, Alt-Z для прозорості, якщо це потрібно, та влаштовуємо там, де це повинно з нашої точки зору бути. Так, нібито все гаразд. Далі ми трошки попрацюємо з геометрією самого колеса. Ну,
взагалі це стандарт. Ми з вами обираємо полігон. Ось робимо insert. Робимо extrude. Робимо вставку, я її відмасштабую. Ось таким чином. І ще трошки відмасштабую. Чомусь мені подобається ось така форма для колес. Ви можете обирати взагалі-то форму, яка вам більше до снаги. Так, що у нас з цими колесами? Ctrl-L. Ми передублюємо декілька разів ці колеса. Завісю Y, Shift-D. Так, колесо десь тут. Дублюємо. Десь тут приблизно. Так, але може я трошки не влучив, трошки ось так зробимо. Ну, приблизно ми підібрали місце для цих колес. А вже ж цю геометрію можливо розробляти і в внутрішній частині, але скільки внутрішню частину ми бачити взагалі та й не будемо, можливо це ось так і залишити. Рухаємось далі. Витягуємо полігональну геометрію десь приблизно до цієї зони. На вигляді згори краще, мабуть, це прокреслити так, ось таким чином. Щоб вони нібито тут у нас з вами були наближені. Обираємо цей елемент. Та, наприклад, що ми будемо робити? Я його продублюю трошки догори підтягну та ось таким чином ми з вами проробимо ці два елементи. Так, і далі нам для нашої вантажівки потрібно буде трошки розробити геометрію. Щось там із звуком було не гаразд, тому ми продовжуємо, бо ми нічого не змогли почути. Обираємо ці два колеса Ctrl-L. Дублюємо завісю. Розташовуємо приблизно на ось такої відстані. Ctrl-L. Дублюємо за певною відстанню. Приблизно ось таким чином ми відтворимо цю цікаву геометрію. Так, насчет цікавої геометрії нам потрібно буде зробити. Стоп. Цей елемент я трошки протягну до гори, а далі ось таку геометрію ми прокреслимо, щоб отримати приблизно щось на кшталт ось такої форми. Так, нам потрібно трошечки, щоб виступала за колесами ця геометрія. Так, цю геометрію ми усю обираємо та видавлюємо кудись ось сюди, для того, щоб отримати
ось таку форму для нашої гвинтажівки. А далі ми зробимо кріплення. Кріплення. Беремо полігон, дублюємо, масштабуємо цей полігончик невеличкий. Кудись його розташуємо. Приблизно ось тут, на вигляді згори, можливо, це буде впорядкувати, тому що мені потрібна форма більш схожа на пропорційну. Так. Ну, нібито щось на кшталт ось такого. І я цей елемент трошечки пророблю наступним чином. Так, щось не виходить в мене видавлювання. Так, масштабуємо. Так, трошки потягнемо, потягнемо. Я на вигляді бічному це передивлюся приблизно. Ну, нібито щось схоже на те, що я і бажав отримати. Так, далі ми декілька разів цей елемент здублюємо. Ctrl-L, обираємо усе. Shift дублікат за вісю Y. Ось сюди ми це розташуємо. Ctrl-R. Ми це розташуємо десь тут. Так, Shift дублікат за вісю Y. Це десь ось тут. Shift дублікат. Приблизно, щоб на однаковій відстані. Ось тут це було. Ну, взагалі, можливо, було тут усі ці елементи робити на однаковій відстані, але це на ваш власний розсуд ми залишимо. Що нам потрібно ще буде розробити? Там існують такі елементи, які виглядають як паливні баки. Паливні баки, переходимо до цієї точки, встановлюємо, так, щось я не те натиснув, як завжди, вибрання до курсору, курсор до сітки. Так, я щось не бачу, де в мене курсор. А, так, побачив, але курсор чомусь у мене туди не перетягнувся. Курсор до активного, тому що потрібно було натиснути. Так, створимо тут ще один циліндр. Так, я його витягну, прогорну на 90 градусів ось сюди. Так, чомусь я його ще повинен провернути за вісю Z. А, стоп. Ctrl-L, Rotate, вісь Z на 90 градусів. Так, і ось це я повинен був протягнути ось сюди та зменшити масштаб. Зменшити масштаб. Щось на кшталт ось такого. Ctrl-L. Спробуємо. Так, ще трошки зменшимо. Трошки збільшимо. Та посунемо кудись ось сюди. Нехай поки ще це буде розташовано десь
тут, ага, це повинно згори. На це ми повинні дивитись згори. Так, нехай поки воно побуде ось таким чином. Я дублюю цей об'єкт, зрушую його сюди, обертаю завісю x на 90, і ми це розташуємо теж на вигляді згори, кудись ось сюди. Таким чином. Взагалі-то ця штука повинна кріпитись на дні. Тобто ось так. Ось так. Далі ми це так, ось таким чином теж будемо відтворювати. А далі трошки перемоделюємо. Так, я цю геометрію згори зменшу. І скористаюсь моделюванням Ctrl та права кнопка миші. Ось так. Стоп. Це ми можемо трохи перегорнути. Ну, щось на кшталт ось такої геометрії. Ми отримали, я думаю, що все гаразд. З цією геометрією мені дуже подобається, що ці елементи тут стовбичать поруч. А, це і є цей елемент. Так, я його трошки посуну. Так, нібито стало краще. Далі ми трохи попрацюємо з геометрією на задньому плані. Дублюємо цей елемент, трошки його витягнемо командою Extrude. Так, щось у мене з командою Extrude. Так, дублюємо. Ось він, да? Витягуємо. Ctrl-L, ми його трошечки розташуємо в нижній частині. Трошки це посунемо сюди. Так, нібито все гаразд. Здублювали, витягли новий об'єкт, зменшили масштабом. Так, встановили, як і попередньо. Щось на кшталт ось такої, такої зони ми розробимо. Далі нам потрібно буде освітлювачі встановити. Дублюємо, видавлюємо, Ctrl-L, масштабуємо. Та встановимо
с y, x. Це у нас будуть ліхтарики якісь. Тільки ми їх трохи вище зробимо. З таким чином. Це елемент. Теж розташуємо тут. Так, що нам ще буде потрібно? Нам потрібно буде зробити якісь бревна, ліс, який буде цей об'єкт якось там перевозити. Беремо, наприклад, цей елемент, здублюємо його за вісю Z, пригорнемо його за вісю Y, пригорнемо його за вісю X на 90, отримали такий цікавий елемент. Цей цікавий елемент ми зробимо трохи більше. Розташуємо поруч та скористаємось командою видавлювання ось таким чином. Ctrl-L. Взагалі-то можливо так і залишити. Далі нам потрібно буде промоделювати це, щоб воно нагадувало якісь бревна. Так, зробимо наступне. Беремо ці два елемента і я скористаюсь командою insert. Чомусь, ага, я тут щось зайве перед тим обирав. Так, команда insert, знов щось зайве, insert, extrude, insert. Труд ми видавили. Далі у нас трошки не вистачає геометрії. Я її сюди надам. Shift, тобто Ctrl Резак. Ось таким чином рівномірно додав геометрії. Далі спробуємо зробити все це більш цікавішим. Обираємо цю. Ці частки перемикаємось до полігонів. Якщо я не помиляюсь, у нас була грань, да? Тобто це у нас сіть, трансформація, рандомізація, і ми з вами можемо
спробувати тут трошки. Ці бревна. Ось так споплюжити. Ну так буде цікавіше. Так, це бревно ми трошки поплюжили. А далі нам потрібно просто буде ці бревна туди накидати. Але їх ми повинні з вами накидувати якось рандомно. Ну, нібито щось накидали. Так, ну, нібито вони якось там випадкові. Ось таким чином ми промоделювали певну частку цих бревен. Ну, щоб це дійсно було рандомно, можливо тут обирати масштабувати ці бревна, щоб вони якось відрізнялися, та також можливо цю геометрію буде поплюжити, наприклад. Ну, я трошки це просто посунув, відтворив. Ось взагалі ми цим перейматись дуже довго не будемо. Так, ще що у нас тут з цього, що ми з вами не доробили? Ну, мабуть, ми розфарбуємо нашу автівку трошечки, щоб вона була більш цікавіша. Переходимо до режиму текстурування. Стоп. Шейдингу спочатку надамо матеріалу. Матеріал новий. Має назву, як завжди, кольори. Так, нам потрібно надати туди наш магічний, чарівний документ Colors.jpg, який ми в Paint розробили, та під'єднати його до базового кольору. Під'єднали. Перемикаємось до режиму UV Editing. Прибираємо зайве. Ось наша така кольорова полоска. Але в цьому режимі за умовченням текстура не відображається, отже, кажемо, що бажаємо бачити ці текстури. Спочатку зробимо наступне, перемикаємось до режиму полігончиків,
натискаємо, обираючи всі полігончики, перемикаємось до EV, натискаємо A, а S масштаб 0, нульовий масштаб, та оберемо, нехай ось такий сіренький колір якийсь буде у цієї вантажівки за умовченням. Що нам потрібно розробляти далі? Далі ми спробуємо обрати ось ці елементи і зробити їх, наприклад, якимось іншим кольором. Ось таким. Так, це у нас скло. Так, Shift. Це у нас скло, нехай воно буде якесь жовтенько, жовтеньке. Це у нас фари передні, нехай теж якийсь там оранжевий колір буде. Це бампер, нехай колір буде темний. У бамперу, та також ми беремо по одному якомусь елементу з колес, натиснемо Ctrl-L та зробимо усі колеса чорного кольору спочатку, а потім ми все це спробуємо обрати капланарки і надати їм іншого кольору, ось такого. Так, зробили. Трошки розфарбували. Передня частина цим з бампером. Бампер, мабуть, цей теж повинен бути чорного кольору або темного якогось кольору. Так, тут капланарка не вдалась. Ми її повернемо такого ж кольору приблизно. Рухаємось далі. У нас є ось цей елемент. Його можливо теж розфарбувати трохи інакшим кольором. Так, ці елементи нібито потрібного кольору. І ми з вами повинні тут попрацювати з цими бревнами. Так. Так, обрати. Усі ці бревна і надати їм якогось бревневого кольору. Наприклад, ось такого. Так, чи є у нас однакова кількість, а там цей самий колір, але нехай буде він світліший. Ось таки у нас бревна були зроблені. Що я тут забув розробити? Я забув, як завжди, Shift-D. Дзеркало зробити. Забув зробити дзеркало. Так. Це у нас екструд.
Ну, щось на кшталт ось такого, тільки ми його розташуємо ось тут. Нібито схоже. Дзеркало якесь. Так, що тут можливо ще утворити? Можливо, трошки позмінювати форму для цієї автівки, використовуючи інструментарій пропорційного виділення, інструментарій пропорційних змін. Бачив переміщення. Так, це посунемо сюди, прогорнемо. Так, чомусь не прогортається. Так. Ось більш цікава якась форма. Ну, цієї автівки. Може бути відтворена. Так, ну, нібито все гаразд, я бачу, що час у нас спливає. Ми з вами зробили низькополігональну модельку ось такої автівки. Ну, мабуть, на сьогодні вистачить. Я вам дякую за увагу.